Чи знайомі тобі дерева, які ходять? Або трава, яка бігає? Ні? То чому рослини належать до живих організмів? Розгляньмо процеси життєдіяльності рослин, щоб це зрозуміти. Пізнаваймо! Рослина – живий цілісний організм, якому притаманні процеси, як-от живлення, дихання, обмін речовин, ріст, розвиток, розмноження. Деякі із цих процесів можна спостерігати у звичайних умовах – ріст, розвиток, розмноження. Інші відбуваються на рівні клітин і тканин організму рослини. Живлення рослин відбувається шляхом вбирання води з розчиненими мінеральними речовинами, вуглекислого газу та самостійного утворення поживних речовин. Характерною особливістю рослин є процес фотосинтезу. Фотосинтез – це утворення в клітинах під дією світла органічних речовин із води та вуглекислого газу. Цей процес відбувається у хлоропластах клітин, які мають зелене забарвлення. Чому зелене? Вважаєш, що чорне може поглинати більше світла? Так. Але з кольорів спектра сонячного світла на суходолі Землі найкращим виявився саме зелений колір. Нині фотосинтез відбувається на нашій планеті майже завжди в зелених клітинах. У деяких рослин за певних умов життя фотосинтезувальні клітини можуть мати інший колір, наприклад, червоний у водоростей на глибині. У процесі фотосинтезу використовується вода, яка потрапляє до хлоропластів клітин аж від кореня рослини. Наступним компонентом є вуглекислий газ повітря, який вбирається через спеціальні отвори листків чи зелених стебел. Для хімічної реакції утворення органічної речовини потрібна енергія. Саме сонячне світло поглинають зелені хлоропласти клітин, використовуючи його як джерело енергії. При цьому зелені клітини розміщені у всій товщі листка, щоб рівномірно поглинати енергію і легше транспортувати до клітини та від неї речовини. Всім дістається майже порівну роботи. Дихання – це процес вбирання кисню, окиснення органічних речовин та виділення вуглекислого газу. Кисень бере участь у процесах окиснення в клітинах із перетворенням речовин та енергії. Воно відбувається постійно, незалежно від освітлення. Найбільше дихає листя. Обмін речовин – це процеси перетворення речовин і енергії в організмі, які забезпечують його життєдіяльність. Крім утворення речовин, він включає їх транспортування в рослині і виділення. Водні розчини проходять шлях від поглинання коренями рослин до виділення її листям. Транспортування розчинених у воді мінеральних речовин здійснюється від кореня до всіх частин рослини. Також вода несе розчинені органічні речовини від листя до всіх частин рослини. Рухається вода по спеціальних провідних тканинних трубках – судинах. Виділення. Це виведення з організму надлишку рідини та речовин життєдіяльності. На рівні клітини органела вакуоля накопичує воду з поживними речовинами та видаляє з клітини шкідливі речовини. У рослині виділення постійно відбувається шляхом випаровування води, найбільше з листя, та виділення розчинів коренем. Сухі речовини життєдіяльності, накопичившись у листках, виводяться з їх опаданням. Подумай. Завдяки чому в атмосфері Землі відновлюється і підтримується постійна кількість кисню? Саме завдяки фотосинтезу рослин. Ріст – це збільшення розмірів рослини, спричинене утворенням нових клітин, тканин і органів та збільшенням їхніх розмірів. Якщо для рослини умови сприятливі, вона росте. Характерна особливість рослин – необмежений постійний ріст за сприятливих умов. Ріст рослин – найпомітніший з усіх процесів їх життєдіяльності. З'являється і росте листя та гілля навесні, відростає скошена трава, гілки з надвору наближаються до вікна тощо. Розвиток.
Це якісні зміни в рослині, які відбуваються послідовно. Розкриття бруньки, поява квітки, формування плода – все це видимий розвиток. Життєвий цикл – це розвиток протягом життя рослини, проростання з насінини чи спори, формування органів і розмноження, старіння і відмирання організму. Життєвий цикл повторюється в нових рослинах унаслідок розмноження. Розмноження – процеси, внаслідок яких зростає кількість особин рослин одного виду. Рослини розмножуються трьома основними способами – вегетативним, безстатевим і статевим. Вегетативне розмноження відбувається частинами тіла рослини – таломом, коренем, стеблом, листком. Гілочка у склянці води, яка розвиває корені, бульба картоплі, кинута у ґрунт, укорінена гілка куща – то все вегетативне розмноження. Безстатеве розмноження відбувається шляхом утворення спеціалізованих клітин – спор, які містять інформацію про материнську рослину і вкриті захисною оболонкою. Зі спори за сприятливих умов розвивається нова рослина, яка відтворює ознаки материнської. Пам'ятаєш? Так розмножуються спорові рослини – мохи, плауни, хвощі, папороті. Статеве розмноження відбувається шляхом злиття статевих клітин – гамет батьківської і материнської рослин – із подальшим утворенням нової клітини – зиготи. Із зиготи формується зародок рослинного організму з ознаками і батьківської, і материнської рослин. Зародок – частина насінини голонасінних і квіткових рослин. У маленькій насінині збережена вся інформація, необхідна для повного життєвого циклу нової рослини. Уявляєш, маленька насінина всередині яблука у ґрунті проросте і перетвориться на дерево з новими плодами. Рух у рослин все-таки є. Навіть у тих, що корінням тримаються в ґрунті. Звісно, це не біг на швидкість. Рухаються пагони під дією вітру, води, опадів. Ріст і розвиток рослини – також рух. Рухаються насіння лопуха на твоєму одязі та парашутики кульбаби. Рослини розповсюджуються завдяки тому, що їхні нащадки пересуваються по планеті. Запам'ятай. Рослина – живий цілісний організм, якому притаманні процеси, як-от живлення, дихання, обмін речовин, ріст, розвиток, розмноження. Живляться рослини розчиненими у воді мінеральними речовинами та самостійно утвореними шляхом фотосинтезу органічними речовинами. Рослини дихають, вбираючи з повітря кисень. Відбуваються окиснення й обмін органічних і мінеральних речовин із виділенням енергії та шкідливих речовин. Процеси життєдіяльності у клітинах забезпечують ріст і розвиток усієї рослини. Життєвий цикл повторюється в нових рослинах унаслідок розмноження. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!